Команда програми «Підсумки тижня» щиро вітає глядачів. Ми готові здивувати вас новою добіркою новин, що привернули увагу загалу наприкінці листопада та на початку грудня. Жорсткий локдаун в Україні поки не ввели. Проте урядовці на засіданні все ж вирішили долю протиепідемічних заходів через пандемію коронавірусу. Карантин вихідного дня продовжувати не стали, але й обмеження не посилили. Наразі по всій країні діятимуть правила помаранчевої зони. Детальніше про це рішення Кабінету міністрів та можливі варіанти подальшого розвитку подій розповідаємо далі. Кабінет міністрів відмовився від карантину вихідного дня. На вихідних і в будні діятиме обмеження помаранчевої зони на території всієї країни. Про це під час засідання уряду 2 грудня повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, Кабмін напрацьовує рішення стосовно можливого посилення карантинних обмежень. Про них повідомлять за 7 днів, згідно до рішення Верховної Ради. Регіонів для нас є важливою, саме тому ми провели опитування щодо оптимальних карантинних заходів. Такі опитування проводились серед міських голів, а також серед очільників обласних державних адміністрацій. Крім того, керівники міст та голови ОДА підтримали позиції щодо повної заборони або введення часткових обмежень стосовно діяльності святкових ярмарків та проведення концертів на новорічні свята. Встановлення новорічної ялинки з рядом обмежень для відвідування підтримують майже 60% представників органів місцевого самоврядування. Як повідомлялося, міністр культури Олександр Ткаченко пропонує запланувати двотижневий жорсткий карантин під час новорічних і різдвяних свят, а також відмовитись від масових заходів. Водночас уряд має допомогти всім, хто фінансово потерпає в умовах безробіття. Дніпро став другим містом в Україні, в якому відкрився офіс євроінтеграції. Він виступатиме освітнім центром, платформою для розвитку підприємництва, допомагатиме бізнесу вийти на нові ринки, підтримуватиме розвиток зеленої енергетики і не тільки. З нагоди першого дня роботи до офісу завітали віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України та голова представництва Європейського Союзу в Україні. Увага на екран. Для збільшення можливостей у Дніпрі відкрили офіс євроінтеграції. Це проект, що дозволить отримати регіону додаткові ресурси для розвитку в усіх куточках області. Очільник Дніпропетровської обласної державної адміністрації Олександр Бондаренко каже, такі зміни дозволять розвивати усі сфери життя. Це освітні культурні гранти, і обміни, і проекти з Європою, США, Канадою, нашими партнерами. Другий напрямок – це підтримка малого, мікро і середнього бізнесу. А саме відкриття та отримання грантів на його розвиток. Також в Офісі євроінтеграції є ще декілька напрямків. Це децентралізація і розвиток ОТГ, тому що ви знаєте, що ми область-лідер з запровадження відкриття ОТГ. Напрямок також пріоритетний – це енергетичний кластер. Це програми Європейського Союзу з декарбонізації і зниження викидів карбону, тобто вуглецю, у повітря. Офіс євроінтеграції дозволить більше підтримувати військовослужбовців з надання психологічної допомоги та проходження реабілітації. Додатково планується програма з підвищення кваліфікації військових психологів за стандартами НАТО. Найважливіше, ми це проговорювали з місцевою владою, сприяння і підтримки розвитку малого і середнього бізнесу. Адже в рамках своїх переговорів і консультацій щодо оновлення угоди про асоціацію, ми хочемо зробити акцент саме на формуванні потужних нових стимулів для малого і середнього бізнесу. На відкриття офісу євроінтеграції завітав і голова представництва Європейського Союзу в Україні Маті Маасікас. Він впевнений, що успіх розвитку країни залежить не тільки від державних структур. Це конституційна цінність, і тому вона стосується кожного громадянина, кожного міста, кожного села, місця. Тому, звичайно, у цьому є сенс, що офіс європейської інтеграції було відкрито тут, у Дніпрі. Дніпро – друге місто, де відкрили офіс євроінтеграції, вже є у Херсоні. Такі осередки поступово з'являтимуться по всій країні.
У Всесвітній день боротьби зі СНІДом у Дніпрі після ремонту відкрили центр денного перебування ВІЛ-інфікованих дітей та молоді. Заклад є унікальним і працює у нашому місті вже 13 років. Наші журналісти дізналися про задачі, які він виконує, та на власні очі побачили умови, створені для вихованців. Прошу сюжет. 1 грудня світ відзначає особливий день – День боротьби з синдромом набутого імунодефіциту. Дату запроваджено з метою підвищення обізнаності про епідемію СНІДу, викликаною поширенням ВІЛ-інфекцій, а також як День пам'яті жертв цього захворювання. З цієї нагоди у Дніпрі відкрили Центр денного перебування ВІЛ-інфікованих дітей та молоді після закінчення у ньому капітальних ремонтних робіт. Він перший на Україні заклад для таких дітей. Так що ми були на Україні в цьому плані піонерами. За 13 років в нашому закладі 950 клієнтів отримали соціальні послуги соціальної адаптації. З 2007 року спеціалісти центру допомагають дітям та молоді, а також їхнім батькам, вчитися приймати свій статус і жити з ним. Наразі у центрі на обліку знаходяться 63 дитини віком від 0 до 18 років та 22 людини віком від 19 до 35. А за весь свій час існування заклад випустив у світ вже 950 вихованців. Ми допомагаємо дітям усвідомити, що це не вирок, що з цим потрібно жити і вчимо, як з цим жити, що можна бути здоровим і можна бути щасливим. За 13 років існування дитячого центру «Оберіг» було надано 950 особам послуги, а саме такі як соціально-педагогічні, психологічні, інформаційні, консультативні, юридичні, а також медичні. В нашому центрі проводять також розважальні, тобто це тематичні свята та розваги. Частина приміщень, які прилягали до площі центру, навіть не були призначені для перебування в них. Там були порожні бетонні кімнати, але цьогоріч їх вирішили привести до ладу. Зробили капітальний ремонт, проклали електрику, водопровід, опалення, повний косметичний ремонт і санвузли. Відремонтоване приміщення дасть змогу одночасно приймати більшу кількість дітей. Взагалі, щодо захворювання на ВІЛ існує багато міфів і страхів. Вони вводять в паніку здорових людей і викликають у них побоювання щодо носіїв. Основні міфи – це є такі, що ВІЛ-інфекція може передаватись через поцілунки, через слину або ж якісь рвотні маси. Якщо людина в побуті використовує один і той же посуд в приготуванні, або ж можуть користуватися туалетом, ванною, басейнами. Тварини та комахи, вони ніяк не можуть передавати ВІЛ-інфекцію, вони не являються переносчиками. 60% заражень відбувається статевим шляхом, ще 35% – через голки та інструменти. Якщо ви відчуваєте симптоми ВІЛ або просто з'явилася паніка, фахівці рекомендують зробити швидкий тест. Але у цілому радять бути дуже уважними щодо питань здоров'я статевого партнера, обрання салону краси, майстера нігтьового сервісу або тату тощо. Питання родини, кохання, ставлення до батьківщини, фінансового статку, ролі жінки в житті чоловіка, чоловіка в житті жінки. А також патріотизм, відношення до війни людей, які знаходяться в сотнях кілометрів від бойових дій. Саме такі головні меседжі матиме вистава під назвою «Саша винесе сміття». Її прем'єра зовсім скоро відбудеться у Дніпровському академічному театрі драми та комедії. Детальніше про глибокі сенси постановки розповіли журналістам директор та художній керівник театру Сергій Мазаний і режисер Артур Опрятний. Бажання Дніпровського театру «Драміком» говорити сучасною українською мовою з глядачем знайшло свій вираз в прем'єрі вистави «Саша винесе сміття». Вихід на сцену цієї п'єси, яку драматург Наталія Ворожбит написала у 2015 році, театр присвятив Дню Збройних сил України. Така вистава для роздуму, вистава для міркування, в тому сенсі, хто ми є, чому ми такі, а можливо, життя було б інше, якщо б ми були трошки інші. І от
таке міркування, скажімо, філософія про самих себе. Сучасні війни – це не світові війни минулого століття. Як вони змінили категорію патріотизму? Як повинні відчувати патріотизм люди, на території яких тривають війни, які сьогодні називають терміном «гібридні»? Через бит простих людей, які живуть в провінції або там в столиці, неважно, в Україні, ми хочемо показати відношення до війни, патріотизму і взагалі тим людям, хто захищає, ті, хто їх підтримує, або ті, хто збирає чемодани і виїжджає. Ця філософська історія з елементами містики – перша спроба спілкування театру «Драміком» з сучасними драматургами. Творчий колектив очікує автора Наталі Ворожбит на прем'єру, яка відбудеться 8 грудня. Обласне дербі. У матчі 1/8 фіналу Кубку України з футболу зустрілися дві команди, що представляють нашу область. Впевнену перемогу над ВПК «Агро» здобув спортивний клуб «Дніпро-1». Ми зібрали для вас все про перебіг матчу та не оминули яскраві моменти. Ну і, звісно ж, додали коментарі тренерів. Приємного перегляду! Який біль 5-0. Ні, це не рахунок матчу Аргентина-Ямайка. Так завершилося своєрідне обласне дербі на засніженому полі стадіону «Метеор». За потрапляння в 1/4 фіналу футбольного Кубку України сезону 2020-2021 змагалися «Дніпро-1» та ВПК «Агро». Всередині першого тайму перший гол у матчі красивим ударом в падінні через себе після кутового завершив Сафронов, для якого цей забитий м'яч став дебютним у складі спортклубівців. «Дніпро-1» продовжує впевнено контролювати хід гри і вже на першій хвилині другого тайму подвоїв перевагу. Назаренко побачив помилку воротаря ВПК «Агро» Бубінцова після довгої передачі Ді Франко і спокійно спрямував м'яч у сітку порожніх воріт. Не пройшло і 10 хвилин, як Назаренко оформив дубль. 29-й номер спортклубівців невідпорним ударом пробив у дальній кут. Інтрига померла, коли 4-й гол у ворота суперника забив Довбик. Форвард реалізував пенальті за фол проти Дубінчака. А вже компенсований арбітром час дніпряни встановили остаточний рахунок. Когут вразив порожні ворота та після скидання Чичикова. Впевнені 5-0 на табло. Дніпро-1 прямує до чвертьфіналу Кубку. Так команда з Дніпра привітала головного тренера Ігоря Йовічевича з минулим днем народження. Директор ВПК «Агро» Володимир Книш розповів, що другий пропущений гол змусив команду розкритися, а далі у гравців просто не вистачило сил та подекуди майстерності. Гра йшла до другого гола, досадна ошибка вратаря. Я думаю, что потрепали бы мы все равно нервы Днепру, потому что этот гол заставил нас раскрыться и играть с нашим набором футболистов и с Днепром, конечно же, в открытый футбол, потом табло показывает эту разницу. Головний тренер «Дніпра-1» Ігор Йовічевич зазначив, що мріє команди потрапляння до фіналу, адже через не надто вдалі результати в прем'єр-лізі Кубок України – найкоротший шлях до потрапляння до Єврокубків на наступний сезон. Це альтернативний шлях до Європи, це наша мрія командна і найкоротший шлях до Єврокубків. Це є попасти в фінал і це наша мрія. Так що сьогоднішній поєдинок показав концентрацію, агресивність командні дії проти дуже непростого суперника. У чвертьфіналі до команди з Дніпра доєдналися «Верес», «Нива», «Агробізнес», «Олександрія», «Динамо», «Шахтар», а також переможець пари «Десна», «Зоря», які зіграють свій матч всередині грудня. Поєдинки 1/4 кубку відбудуться вже після зимової перерви на початку березня. Фінал же має пройти у Тернополі 12 травня 2021 року. Крім того, що у Дніпрі триває будівництво нових станцій підземки, модернізується і метрополітен, який працює в нашому місті вже 25 років. Це можна побачити завдяки запровадженню нових послуг та заходам, що вживаються для безпеки пасажирів. Відтак у метро запровадили послугу безконтактної оплати проїзду, встановили камери відеоспостереження. На ескалаторах з'явилися світлофори, які показують людям напрямок руху. Турбуються фахівці і про енергоефективність. Про що йде мова, пропоную дізнатися сюжету.
Дніпровський метрополітен продовжує покращувати умови для прийому пасажирів. Цього разу фахівці розповіли про ремонт ескалаторів та встановлення статичних перетворювачів. Поява статичних перетворювачів у метрополітені – корисний крок, оскільки вони допомагають забезпечити безпеку пасажирів на ескалаторі. Спеціальні датчики вловлюють наближення людини, і рухома доріжка поступово починає пришвидшуватися. Під цей час потрохи ескалатор розганяється з швидкості 0,1 метр в секунду до його робочої швидкості 0,95 метрів в секунду. Співробітники метрополітену пройшли навчання для роботи з новим обладнанням. Вони контролюють роботу ескалаторів з частотними перетворювачами за допомогою пульту управління, який відображає усі параметри роботи ескалатору. Серед них – напрямок та швидкість руху сходинок, споживаний струм та інше. Когда пассажиров нету, эскалатор находится на минимальной скорости, что, во-первых, у нас увеличивает межремонтные его сроки, и, кроме того, частотные преобразователи позволяют защитить двигатель от пусковых токов и защитить оборудование от резких пусков и остановок. Наразі перетворювачі вже встановлені на 4 станціях. Наступного року таку модернізацію планують провести на станції «Вокзальна». Відсутствие пасажирів, ескалатор переходить на малу скорость і працює в щадящому режимі, що дозволяє економити матеріальні ресурси, а також економити електроенергію. Обладнання нове, воно дуже добре себе зарекомендувало в плані того, що ми бачимо. Пробеги, нарушения, часы, потребляемость электроэнергии, статистику, которая производится, остановки, поломки. Крім зазначеного та низки інших важливих робіт, які виконуються на об'єктах діючого метрополітену, у місті продовжують будувати нові станції та перегінні тунелі на ділянці від станції «Вокзальна» до станції «Музейна». Після спорудження перегінних тунелів та станційних комплексів, монтажу обладнання, а також проведення пусконалагоджувальних робіт, будівництво першої черги метрополітену у Дніпрі буде завершено. Сподіваємося, що після цього нові станції з'являтимуться і далі, адже з досвіду метробудування відомо, що тільки при розвитку мережі метрополітену досягається найбільший ефект його використання. Зростає рентабельність експлуатації та зменшуються витрати на утримання. Нагадаємо, що в цьому році наше місто може пишатися двома круглими датами. Виповнюється 40 років з моменту заснування служби замовника будівництва підземки, дирекції метрополітену, що будується, а також самому метрополітену 25 років. Хочу поздравити всіх працівників, користуюсь можливістю. Всіх жителів міста з нашим маленьким ювілеєм. Наприкінці кожного року міжнародні лінгвісти традиційно обирають слово, яке більше за все характеризує минулі події. 2020-й видався важким в усіх сенсах. Та наша редакція вирішила не акцентувати увагу на негативі і створити власний позитивний словник 2020 року. У цьому нам допомогли мешканці Дніпра. Далі розкажемо, які слова до нього увійшли. Традиційно у грудні міжнародні фахівці обирають слово року. 2020-й був досить непростим, ба більше неоднозначним, тому цьогоріч виникли складнощі з вибором. Англійський словник «Оксфорд» опублікував список одразу з 16 слів. А от американські колеги-лінгвісти, працюючи над словником «Меріам-Вебстер», обрали значущою лексемою року слово «пандемія». І такий вибір зрозумілий. Мешканцям Дніпропетровської області, як і всім українцям, цей рік перш за все також запам'ятався пандемією коронавірусу, карантином, весняним локдауном, дистанційною роботою і навчанням та іншими адаптивними заходами, пов'язаними із захворюванням. Та були і позитивні зміни. В нашому регіоні та обласному центрі реконструювали багато шкіл, у лікарнях зробили косметичні ремонти, більшість будівель та соціально важливих точок адаптували для маломобільних груп населення. Площу Шевченка та вулицю Короленка зробили пішохідними і перетворили на комфортні арт-зони відпочинку. Перебудували відомий Дніпровський планетарій. Починаючи з червня, коли країни відновили зв'язок, наші спортсмени та спортсменки посіли перші місця на міжнародних змаганнях з легкої атлетики, кікбоксингу, академічної греблі та інших видів спорту. В цілому, негативне ніяк не може існувати без позитивного. Потрібно лише захотіти це помітити. Отож, разом з дніпрянами ми вирішили скласти свій позитивний словник року. І ось які слова в нього увійшли. Жизнь. Ну, потому что вся моя семья здорова, мы живем, и все хорошо. Погода. Потому что
тепло. Тепло – це дуже добре. Моє позитивне слово 20-го року – це врівноваженість, тому що дуже важко зберігати психічне здоров'я у такий час, коли у всій країні карантин, коли це захворювання ковідом ходить вулицями, і тобі треба якось маніпулювати власним часом, власними можливостями так, щоб не страждати від цього дуже сильно. І для цього потрібна, звичайно, врівноваженість, спокій, врівноваженість, впевненість і, мабуть, все. Здоров'я. Отдых, тому що много сидиш вдома і є час переосмислити, віддихнути немножко від гонки. Вот. Так що отдых. Важливі рішення приймаються не тільки у Верховній Раді та у Кабміні, а й на місцевому рівні – в сільських, селищних, міських, районних та обласних радах. 7 грудня Україна відзначить День місцевого самоврядування. З цього приводу ми вийшли на вулиці Дніпра та дізналися у людей, як місцеве самоврядування впливає на їхнє життя. В принципе, работы ведутся, это видно. Но вот мы в частном секторе, хотелось бы, чтобы там дороги тоже лучше делали. Ну, как-то не очень приходилось обращаться. Ну, в принципе, видно, что работа активная такая по городу идет. Дай Бог, чтобы оно, работы завершались. Да никак, в общем-то. Ничего, никаких у меня вопросов не было. А так, ну, я довольна, вот и все. Что я могу сказать? Я не жалуюсь. Скажем так, ограничение возможности припарковаться на улице создает мне реальный дискомфорт в повседневной жизни. Обращались ли вы к ним? Куда-то вот решали вот этот вопрос, возможно? Нет, пока что не обращался, но, если честно, я большой перспективы успеха этого мероприятия не вижу. Спасибо. Бывает добро. Только скажу, чтобы дороги ремонтировали, крім основных магистральных, чтобы у дворах. Аж ніяк. Були, можливо, якісь ситуації, куди ви зверталися? Не звертаюся, ні. Справляємося самі з усіма справами. Получається, на районах получається, лавочки ставлять, асфальтують дорогу. В то же время допомагають депутати вдома рішати якісь питання комунального господарства. І це дуже добре. Совершенно не впливає. А толку з цього? Жутко мало топять. Вообще не топят. Вот батарея сейчас холодная. Вот пройду я где-то и дома. Потому что никакого тепла нету. Вы знаете, то, что они не отвечают ни на какие звонки вообще, или перебрасывает вообще на куда-то, где номер вообще не отвечает. Сталкивалась по горячей линии по поводу там воды, электроэнергии. Это все отбрасывают они, не хотят разговаривать вообще. Я бы хотела, конечно, чтобы они немножко, ну, как бы, или более общались с людьми. Вот, как бы, были не то, что ближе к народу. Потому что мы 4 года мы их выбираем, они 4 года спят, а потом перед выборами мы проснулись, вылезли со своего логова. И в итоге вот. Хотелось бы, конечно, но что-то я вот никакого улучшения не вижу, только идут слезы. Ось такою щедрою на події видалась коротка межа між осінню та зимою на цьому тижні. Далі нас чекає більше. Я прощаюся з вами до наступних зустрічей.